преподобний Меркурій, в миру Максим Матвієнко, уроджений Чернігівщини. Батьки були глибоко віруючими людьми, своїх шестеро дітей виховували у благочесті Божій. З дитинства Максим відвідував богослужіння, часто молився і вже з ранніх років мріяв назавжди присвятити себе чернечому служінню. Так і трапилось, згодом Максима постригли вченці з іменем Меркурій. Мощі прославилися, преподобний прославився тим, що має дар від Бога зцілення і зціляє від хвороб і незліковних, від раку, а особливо він прославився, що зціляє від хвороб ніг, кого мають хворі ноги, болячки, то він дає зцілення і допомагає. Преподобний Меркурій є сучасник, він помер в 20 столітті, в 56 році. Всі, хто хоч раз зустрічався з отцем Меркурієм, довго його пам'ятали, розповідають священики. За молитвами преподобного не раз ставались і зцілення. Про це найбільше свідчать мешканці Чернігівщини, де похований преподобний. Знаючи це велике шанування мешканців Чернігівщини, в 2011 році за благословенням Святішого Патріарха Філарета були підняті мощі, обретені мощі для церкви, і вони виявилися нетлінними. І люди до сьогоднішнього дня отримують це зцілення, бо завжди їдуть до своєї України, щоб молитися до цього преподобного. 13 липня о 15-й годині мощі преподобного Меркурія зустрічатимуть у Тернополі біля храму Різдва Пресвятої Богородиці. Привезуть раку з мощами, а часточка святині завжди перебуває у церкві. Це є велика честь зустріти, щоб в храмі перебували мощі повністю рака, не частичка мощей, бо часто люди путають, що приїде там частичка, бо в Тернополі багато привозили, і вже ми привозили частичку мощей. Ні, це приїжджає. Якщо тернополяни пам'ятають, у 2006 році Святіший був благословив мощі Варвари, рака з мощами Варвари, приїжджали в Тернопіль. Так само це повністю рака з мощами прибувається того, з його нетлінними мощами, це і кожен тернополянин, і мешканці нашої області, міста, можуть будуть від самого ранку до пізньої ночі прийти і помолитися, і приклонитися до того святого, і вимолити зцілення. Перебуватиме святиня у Тернопільському храмі до 21 липня, потім мощі повернуть до Катеринівського храму на Чернігівщині.